Цьогоріч, 29 серпня, в Україні вперше офіційно відзначили День пам'яті загиблих захисників. Це день вшанування подвигу воїнів, що загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Дату постановив президент Володимир Зеленський. 29 серпня було обрано не випадково, оскільки 5 років тому, у 2014 році, саме цього дня на сході України загинула найбільша кількість українських військових. За офіційною статистикою, жертвою тієї страшної дати стали 400 українських героїв. Проте насправді кількість загиблих може бути більшою в рази. В Славутичі в цей день відбулися мітинги біля меморіальних дошок загиблих славутицьких героїв воїнів АТО. Простелилась дорога Нерайська через хлібні мільні поля. Коридором із-під Іловайська поверталися хлопці з нуля. Тихо рушила довга дорога. Хтось повідав, чи можна, чи ні. Крапля поту до болі солона запеклась на ржавій броні. По периметру ворог довкола, під прицілами сотні сердець. У тривозі душа похолола, і на сонці з'явився рубець. Все домовлено, згідно наказу. Навіть демон сповідує честь. Він сповідує. Вдарив відразу, десь на зламі святих перехресть. В синє небо зірвались герої, як злітають у вирій, у вий журавлі, взявши крила собі замість зброї, від розчавлений стогін землі. І встелилась дорога Ямрайська через хлібні і мінні поля, коридорами із-під Віловайська поверталися хлопці з нуля. Одним з них був Василь Білий. Він загинув 29 серпня в Іловайському котлі, коли наш ворог взяв в оточення українських військових, пообіцяв зелений коридор для можливості відступу, а потім, коли українські бійці організованими колонами розпочали рух з міста, ворог безжалісно почав розстрілювати колони, завдаючи великих втрат українським батальйонам. Зараз в суспільстві, яке 2000 днів війни, більше думок про те, що це винен Муженко, це винен Порошенко, це винен Хомчак. Поки що історія ще не закінчилась війна. Але я переконана, що винна в загибелі і Білого, і Уткіна, і всіх хлопців, які загинули в цій війні, а також у загибелі волонтерів Анатолія і Галини Обручів, винен тільки Путін і путінська Росія. Ми не ходили на чужу землю, вони прийшли на нашу землю. Це російською зброєю кожен день вбивають наших молодих дітей. Я знала Васю давно. І хоч сьогодні день пам'яті, але ж про нього без усмішки згадати неможливо. І скільки б ми не збирались, коли ми просто так Васю згадуємо, без поводу, по поводу, і згадуємо тільки добре, усміхнене і веселе. От живемо ми всі разом, да, от сьогодні ми зібрались на цей мітинг. Сьогодні вже п'ята річниця, а в 14-му році війна, добровольці. Скільки у нас було добровольців без призиву, да? І не знаєш, як людина себе поведе, да, в такій ситуації. Це ж теж треба мати не тільки сміливість, так? Але це Вася, він такий, розумієте? Тобто, ось велика наша компанія, у нас тільки двоє з нашої компанії пішли служити добровольцями. Не професійні воєнні, це не професія, це не фах. Ось. І те, що він загинув, коли не ховаєш людину, то ти з нею не можеш до кінця розстатись. Да? Ось. Ну, ти не попрощаєшся з нею. Пішов у вирій. Може, колись воно прийде до тями, але якось воно не віриться.
Символом тієї чорної дати стали соняхи. Саме ці квіти вороги окропили кров'ю наших солдат. Тож символічно, що саме соняшники клали в цей день до меморіальних дошок наших славутицьких героїв. И всем рассказывал всегда, и расскажу, что он предсказывал свою смерть за год до нее, когда мы сидели за столиком в старом Таллине с ребятами. И Санина говорит, ребята, говорит, знаете, что одного из нас через год, не ровно через год, говорит, сидящих за этим столом, у нас 4 человека сидело, не будет. А мы всегда, ну, там, нам говорили, что он там умел, там, предвидел, что-то умел там предсказывать как-то. Ну, мы же так на юморе, типа, Саня, прекращай там свои истории, там вот эти всякие забабоны. И так случилось, да, когда его не стало, это Вася Белый позвонил, сказал, что Сани нету. И мы там с товарищем идем, говорю, представляешь, помнишь, ровно год назад, в этом же, в августе месяце мы сидели в Таллине. Помнишь это? Блин, точно, говорит, ровно год назад вот сидели, вот так он предсказал свою смерть. Саня, я всегда всем это рассказываю, поэтому очень жалко, что так случилось. Когда Вася позвонил, говорит, что нету Сани. Я чуть-чуть, может, говорю, это не он, может, это, ну, другой Саня какой-то. Да, говорит, там один у нас такой. А мы еще когда с ребятами были в Петровцах, и там они как раз проходили тоже подготовку, я хотел с ним еще там в Петровцах встретиться. Ну так, не встретились мы в Петровцах, короче, когда они там проходили подготовку. Учасники мітингу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв та капельно виконали гімн України на їх честь. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького. Знаєте, коли війна там десь на сході, а ми тут під теплим сонечком святкуємо свята, діти ходять до школи, до дитячих садків, відбуваються різні заходи, здається, що це не про нас. Здається, що це взагалі з іншого світу. А коли приходить звістка про загибель нашого хлопця, починаєш розуміти, що війна вона на твоїй землі, на твоїй території. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх захисників України, які загинули за весь період боротьби за незалежність. Саме за цю незалежність, яку ми так повинні цінувати. Цінувати не лише за те, що ми окрема країна, а за те, що в нас є право вибору, що ми цінуємо демократичні цінності, що наші діти мають можливість розвиватись в сучасному суспільстві. Війна не закінчилася, вона продовжується, і ми маємо пам'ятати та шанувати тих, хто відважно та безкорисно віддав своє життя за мир на нашій землі. І з повагою та вдячністю ставитися до тих, хто й досі стоїть на варті суверенності нашої держави. Вічна пам'ять героям, воїнам АТО, почесним громадянам міста Славутич, Василю Білому, Олександру Уткіну, Сергію Волнухіну, Денису Гултур, Івану Лєснікову та Андрію Кирієнко.